Людина, яка не має захоплень, на мою думку, живе неповноцінним життям. Але це не про нашу наступну героїню, майстриню Яну Пасічник, яка вже кілька років виготовляє гарні дитячі іграшки, якими можна не лише гратися, а й доповнювати інтер'єр своєї оселі. З чого усе розпочалося? Сьогодні жінка прийшла, аби розказати в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дорогі глядачі, пам'ятаєте, ми обіцяли вам кольору сьогодні вранці. І ми говорили сьогодні про іграшки, про безпечні, про якісні. От ви як обираєте іграшки своїм друзям, близьким, внукам? Я не знаю, як, на що орієнтуєте? Ну, в першу чергу на безпеку, на якість і на матеріал, з якого виготовлені. Ну, в вашому випадку все простіше. Ви можете цю іграшку створити власними руками, і тоді не варто хвилюватися за те, чи безпечна вона для здоров'я, чи небезпечна. З чого розпочалося ваше захоплення? Взагалі, моє знайомство з Тільдою розпочалося з банального домашнього завдання дочці на трудове навчання. Дочка вчитися вчитися. Навчилася вчити, так. Ну, дочка не дуже, бо була мама, яка шила, але якби отак я познайомилася з першою Тільдою. Нам вчителька дала викрійку, бо знали, що я шию. Що я шию професійно, і саме тому знали, що ми впораємося з цим завданням. Нам дали, бо це треба було, була робота на виставку. Треба було від класу якусь роботу на виставку. Це старша дочка була в 5-му чи в 6-му класі, десь приблизно 10-11 рік. Угу. То це вже 7-8 років ви цим займаєтесь. Так. Добре, чому, якщо ви шиєте професійно, а перекваліфікувалися не шити сукні, а шити іграшки? От чому все змінили так кардинально? Попросили пошити сукню на трудове, так? Можливо, ми зараз тут розмовляли про дизайнерський одяг. Я шила певний період, я шила одяг, але я зрозуміла, що це не моє. Люблю гратися, от так граюся. Зараз дуже така, як на мене, велика конкуренція між людьми, які займаються хендмейдом. Як ви намагаєтеся вирізнятися серед ось цього кола, спільноти цієї людей хендмейд? Ну, я вже давно в цій сфері, вже з 15-го року я професійно, ну, якби постійно цим займаюся, їжджу на різні ярмарки, в Луцьку, ну, якби знають. Ну, звичайно, це я працюю тільки з натуральними тканинами, це моя фішка. Так само вишиваю в мене, я не використовую зовсім фарби, всі очки, всі личка, все повністю в мене все вишите. Ну от я для того, аби глядачі зрозуміли, про які ж іграшки, окрім тих, що в нас присутні у студії, йде мова, пропоную подивитися фотоколаж ваших робіт, насолодитися красивим та яскравим.
Ось як можна використовувати такі іграшки? Для кого вони і чим вони такі дуже наповнені? Чим вони відрізняються від усіх інших іграшок? Саме цей жирафік, він з ігрової серії, це для наймолодших, тому що там його можна прати в пральній машинці. Взагалі більшість моїх іграшок можна прати в пральній машинці, так як ну, це дитячі іграшки, особливо ігрова серія, щоб не переживали там батьки, що забруднилася і вже не можна використовувати. Попрали, ну звісно, на низькій температурі, і вони не деформуються. Я дуже плотно напихаю для того, щоб вони не втрачали свою зовнішній вигляд після прання. Ми мали можливість побачити, скільки іграшок вже пішли десь в руки, в світ. От, а чи лишилося щось у вас? Чи прикрашен ваш будинок інтер'єрними іграшками вашого виробництва? Так, в мене вдома є коза у рисі. Це кізунька з 15-го року, вона, це якраз був рік кози. О, я її першу пошила і так залишила собі. А так у моїх рідних і в дочки старшої, вона живе окремо, в неї там є декілька, ну, щороку там вони собі щось там вибирають такого тематично, бо це зазвичай це, ну, до Нового року дарується так само в знайомих, там, в друзів, дарується до Нового року і так вони там зберігаються вже потім. Коли ви починаєте створювати щось, наприклад, чи ви знаєте, як буде виглядати та чи інша лялька? Чи є вже запланований образ? Чи все починається творитися в процесі? Багато таких ляльок є, ну, якби, от, є замовлення, наприклад, так? Кажуть, що от я хочу там ляльку, ну, приблизно мені там кажуть розмір, кажуть кольорову гаму і колір волосся, тому що я використовую натуральний льняний шпагат, і там вже якби, ну, сам замовник вже вибирає, яка має бути приблизно зачіску, тому що кожна лялька, вона сама вибирає, якою вона хоче бути. От я собі запланую одне, а іноді буває, що ці тканини починаєш робити, ну не лягає, от не таке, і вже тоді витягаєш все з скрині і перебираєш, щоб туди більше пасувало. Якщо говорити про якісь тренди у цій сфері, є вони? Є якісь напрямки, модні кольори, модні відтінки, образи? Ну, взагалі, Тільда, вона створена такою домашньою лялькою. Це, якби, такий більш сільський варіант, без яскравих кольорів, без, ну, така класична Тільда. Вона, ну, вже кожен майстер собі просто знаходить щось своє. Отак, як в мене це ляне волосся. Ніхто в Луцьку не робить тобто Тільду з ляне волосся. Тобто, якогось чітко заданого напрямку і тренду не існує. Кожен сам обирає те, що йому найбільше подобається. А що вам найбільше подобається створювати? І який процес найбільш захоплюючий, а який найбільш рутинний для вас особисто? Найбільш рутинний – напихання. Нічого цікавого, просто технічно сидиш і працюєш. І його ніяк не можна, його не можна прискорити, його не можна нічим замінити. Це мусиш сидіти і робити, і це найбільше втрачається на це часу. Добре, чи викрійки маєте вже свої заготовлені, наприклад, якщо доводиться пошити сані? Це, наприклад, не просто так взяти цю викрійку, це потрібно самі, мабуть, і малювати, чи все ж таки десь шукаєте на якихось відкритих ресурсах, чи в Ютубі, чи, можливо, в якихось журналах? Звідки? Ну, саме ці сани – це мої авторські сани. Є різні варіанти. Є, що беру з інтернету якусь викрійку, я практично всі перероблюю їх під себе. Ну, от щось я додаю, щось своє таке, що мені, що більш зручніше, можливо, що замінюю, з двох мію зробити одну, дещо малюю, ну, чисто своє, дещо повторюю. Просто з якимись своїми елементами. Різні варіанти є різних. Чи маєте свою майстерню? Чи коли починаєте творити, то квартира перетворюється в майстерню? Майстерню маю на дачі, це в літній період, а в Луцьку – це квартира.
так. Нікому дуже, не заважають. Дуже. Всім заважають, але мусять терпіти. А немає бажання от донечці, наприклад, долучитися до створення іграшки? Хоча б для до напихання того процесу, ну, який поки були молодші, допомагали, тепер немає часу, бо і навчання, і робота. Ну, я розумію, що кожен творець любить речі, які він створює, але, напевно, є робота, якою ви найбільш пишаєтеся, яка для вас найбільш цінна. Що це? Окрім кози Орись. Так, є, звісно, я не виняток, я як всі. В мене було замовлення на домовичка Кузю. От, і саме його я люблю найбільше, так як ну, для мене було складно, це повтор чужої роботи, бо це було саме таке замовлення, і там потрібно було малювати. Так як я не маю ніякої художньої освіти, по майстер-класу я малювала ці очки, це для мене було щось дуже складне, там і тіні, і все. Ну, а дуже не було тяжко. Такого, що зробили іграшку, а віддавати не хочеться, нехай у мене побуде. Ні. Ні, зазвичай. Такого не було. Зазвичай, якщо це є замовлення, то це є замовлення. Я бачу, що у вас є вже навіть свої брендовані лейбочки. Так. На от звідки цю ідею, де в кого підгледіли, тому що вона справді крута ідея, відразу все позначено. Цю ляльку не з будь-якої іншої не перепутаєш, бо написано «Майстриня Яна Пасічна». Круто. Так, я цю ідею підгледіла в групі. Я як побачила, що таке є, я загорілася, щоб собі таке щоб, зробити. Щоб в мене таке було. Так, перші були, ну, в кого, де найближче я тут знайшла, хто таке робить, це була львівська якась там майстерня. От, ну, але я долучила свою сестру, і вона мені зробила такі бірочки, тепер робить їх і на замовлення, так що в нас в Луцьку. Але от спостерігаючи за тими роботами, які ви принесли до нашої студії, можна зробити висновок, що усі вони пошиті не за єдиною якоюсь схемою, що використовуються різні техніки. От, наприклад, що найбільше вирізняється, так це оце машенятко. Так, воно точно не з варіантів тильт. Так, це так само моя авторська робота. Робила я його в еко-стилі, напханий він соломою. І ще роблю такі з лавандою. Ну, зараз наразі з лавандою не було, вони поїхали до Києва. Пахне. Такі не соломою, сіно власноруч вирощене, які заготовлене своє. Богданки хороший аромат. І вони цих мишенят, ну, мені потрібно, я їжджу на різні фестивалі, є тематичні фестивалі. От у нас в Луцьку були Ніч у Луцькому замку, перший фестиваль, на який я шила такого типу іграшки, бо треба було щось в етностилі, щось таке етнічне, старовинне, ну, під старовину. У мене були янголи, ну, і різні такі іграшки, от саме з мішковини. Ну, а на фестивалі ви їздите часто. Що це вам дає? Це ж не лише просто продати свої вироби, це ж обмін досвідом, напевно. Так, звісно, це знайомства, це досвід, це спілкування з людьми, з творчими людьми. В цьому році я дуже мало, за певних обставин, я не мала змоги їздити за браком часу. От. А так, взагалі, це дуже цікаво, це різноманітні фестивалі, різноманітні люди. Як є можливість, я завжди їду. Кажуть, поганий той митець, який не розвивається. Судячи з того, що ви використовуєте для створення своїх іграшок кілька технік, це точно не про вас. Де ви вчитеся? Де? Які майстер-класи відвідуєте, відеоуроки в інтернеті? Де черпаєте ідеї, натхнення? Ні, сама. Ну, якби я кравець верхнього одягу за професією, то шиття – це моє, я знаю технічно, як пошити, просто от якісь там певні ідеї. Вже, ну, дуже багато, кажу, таких от навіть як ця мішковина з'явилося суто по тематиці ярмарку. Якщо це має бути певний ярмарок, вже, ну, вже думаєш просто в тому напрямку, як зробити щось таке, це декілька безсонних ночей і приходить якась нова ідея. Так само, як бо в мене щороку там до новорічних свят я роблю серію ялинкових прикрас,
І до великодніх ми бачимо. Так, так, до великодніх, до новорічних. Кожний раз хочеться щось новеньке, ну, щоб і ті вже, хто має мої іграшки, щось собі могли докупити, о, там придбати. І так само, ну, нових, щоб, щоб було нове. Бо в мене є такі постійні клієнти, які щороку прикрашають, ну, бо я роблю в різних кольорах, не обов'язково, повторюю і ті кольори, які були, о, і долучаю ще інші кольори. А які роботи користуються найбільшою популярністю? Все залежить від сезону? Переважно ігрова серія. Угу. Це найбільш таке, що, ну, тому що, якби, так само дітки, є дні народження, є якісь там свята, так само Новий рік, Миколая і таке, найбільш купують. Зараз дуже популярні такі дитячі книжки, знаєте, їх теж шить. Чи таке плануєте створювати, чи ні? Чи все ні. ж таки це трошки ні. інше? Ні, трошки інше. І, ну, якби, в кожного своє, у нас дівчата в Луцьку, да, ми ж всі спілкуємося, ми всі товаришуємо з майстрами, тому що я вже не перший рік в цій сфері, якби є свої. Ну, хто робить постіль, хто робить книжки, хто робить іграшки, в кожного своя специфіка. Ну, якби для себе треба було, то можливо б, да. Як замовляєте, де і яким чином обираєте тканину, на що орієнтуєтесь? Ну, я використовую, як я вже казала, повторюся, лише натуральні тканини. Дещо в інтернеті, дещо друзі, в мене всі друзі знають, що якщо побачили якусь гарну тканину, треба купляти, бо це знадобиться. Да, і так, на різних ярмарках. Я як їду кудись на ярмарок, я обов'язково пробіжуся по їхніх магазинах тканівих, щоб щось придбати. Ну, от ми дякуємо вам за те, що ви завітали до студії «Ранку». Вам бажаємо побільше гарної, якісної тканини, вдячних клієнтів і творчого натхнення.